До Києва з'їхалися найкращі неонатологи України та США, Франції, Польщі та Німеччини. Фахівців, які рятують передчасно народжених дітей із вагою до кілограма, на наукову конференцію зібрав фонд Віктора Пінчука. Якщо декілька років тому в Україні виходжували недоношених малюків вагою лише понад кілограм, то сьогодні рятують і тих, які набрали хоча б 500 грамів. Шанси на спасіння в немовлят виросли після відкриття в регіонах перинатальних центрів та запровадження благодійної програми «Колиски надії». Завдяки їй профільні медзаклади устаткували найсучаснішим обладнанням. Конференцію відвідав і міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Він зауважив, аби підвищити якість медичних послуг, треба запроваджувати страхову медицину. Вже наприкінці місяця міністр представить у парламенті перший пакет законопроєктів. Ми сьогодні фінансуємо воздух. Ми так хочемо змінити. Ми хочемо, щоб всі громадяни України, всі абсолютно були покриті каким-то-либо страховкой. Это будет государственная страховка или частная страховка, это не имеет значения. Мы должны всем дать возможность иметь нормальный доступ к хорошей и качественной медицине.